Так, тут же его кишеня на рукаве. Пусть будет вас кашаться. Это курительный табак. Какие? Курительный. Вы его здесь куплял? Ну да. Где сам? Ну да, вы такие табак купляете. Ну, в интернете позвонил мне. Цены конопля, нет? Не знает. А вы курил ее что? Еще нет. Еще нет. Да. Тут ключи. Все вешать? Ну, это и так его флешки. Металевний пакунок з подрібненою речовиною зеленого кольору. Що у вас ще? Ніж? І так. Та я розберусь. Дякую за допомогу. Зачистил. Знайшли? Ну да, только почистил, чтобы позвали. А на что вы с собой носите ниш? Что с гаражами? Ниш мы також вручаємо. Я вас просил бы сейчас забрать. Снимаем? А це що, скажіть, будь ласка? Это вон там вот была пачка. А як вона опинилась у вас? Блин, на лестнице поднял, вроде полная. Да. Так. Это у нас получается здесь правая кишеня. Пачки цигарок с горток. Что у нас тут? Скоро. Подожди. Я тут паникую. Подрібнена речовина рослинного походження зеленого кольору. Що це таке, скажіть, будь ласка? Не знаю, я говорю, що на лестнице лежала пачка, я взяв сигарету свою дуже. Знайшли чи що? Ну да, вон вигребай автомат, заходило. Я как бы перепрошел. Здравствуйте, товарищ мой, пришел. А что мне сделать? Иди отсюда. Да, блядь, вы закрыли. Есть что-то у вас все забрали? Точно? Не гляну. Купец, как я...
Вы мне двигателя открываете. Може вентиляція, може якась кишеня покупована. Так, добре. Можна з ким-то поїхати. Зачекайте. Зачекайте. Ви на даний момент є затриманою особою. Так. Скажіть, будь ласка, кого ви бажаєте, щоб ми повідомили про ваше затримання? Вас, вас. Скажіть, будь ласка, що це все буде? Я не знаю. Мені треба курити було. Без поняття. Бо у мене бутылка лише з карману. Щоб багажника. Что это такое, скажи? А я что, знаю? У меня только курить было и все. Ну ты что, пачку осматривали, не было этого? Ну да. А ты его там видишь? Я же говорю, только курить у меня было и все. Вас кто сюда запрошивал? Тут проводиться слідча дія, будь ласка, підійдіть звідси, не заважайте. Ні, ну в натурі, ви ж пачку осматривали. Я в натурі смотрів, тут я как-то не обратив внимання. Що, може ще в цій пачці щось є? Нема. Та нічого у мене нету, це мої сигарети. Так, добре. Тобто під час проведення поверхневого обшуку Володимира Петровича там було виявлено паперовий згорток з кристалічною речовиною білого кольору. Я взагалі не знаю. Паперовий згорток з рослинною речовиною зеленого кольору подрібненою та поліетиленовий пакетик подрібненою речовиною рослинного походження, які в подальшому будуть упаковані. Так, скажіть, будь ласка, Володимир Петрович, кого ви бажаєте, щоб ми повідомили про ваше затримання? А ви нікого немає. Дружина, ви ж казали. Дружина, яку дружина? Я вас ставлю нормально запитання. Кого ви повідомляєте про ваше затримання? Я нормально говорю, я дружина, як не дружина. Я запитую, кого повідомити з ваших родичів, товаришів про ваше затримання. Ви на даний час затримана особа. Нікого. Нікого? Адвоката. Подкупление, подкупление,